В ефірі програма «Відзеркалення». Я, Філіп Дикань, щиро радий вітати всіх вас. У четвер, 18 квітня о 18.00 біля пам'ятника Тарасові Шевченко відбудеться художня музикальна акція, яка буде називатися «Рок проти наркотиків». Ось чому саме в цей день квітня наші музиканти, взагалі харківські митці, боротимуться проти наркотиків. З чим це пов'язано? Ми поговоримо сьогодні з Василем Рябком, музикантом і учасником завтрашньої акції. Вітаю, Василе. Доброго дня. І Володимиром Чистиліним, журналістом та громадським активістом. Вітаю, Володя. Добрий вечір. Отже, хлопці, ну, я розумію, боротьба з наркотиками – це річ дуже важлива, без прибільшень, дійсно, особливо, мабуть, враховуючи те, що часто густо у нас можна і в центрі міста, і в спальних районах побачити усілякі написи, які натякають, де можна ці наркотики дістати, на жаль. Але чому саме 18 квітня у четвер? З чим це пов'язано? Ну, це пов'язано з багатьма подіями. Ви знаєте, ми добре пам'ятаємо, що було у Харкові 5 років тому. І події, які тоді сколихнули все наше місто, коли ми реально стояли буквально на кроці від того, щоб втратити Харків. І сьогодні ситуація, ну, така сама складна. Ми пам'ятаємо, як 6-7 квітня палахала облдержадміністрація, як захоплювали всі будівлі, в тому числі АТН. 2014 року. 2014 року, 5 років тому. Да. Як 13 квітня на сходах станції метро «Університет» били наших активістів. Ця історія облетіла майже весь світ. І сьогодні ситуація, знаєте, так накаляється, і дуже багато емоцій, дуже багато різних таких, знаєте, іноді інфантільних, іноді безвідповідальних кроків люди роблять. Багато зашкалює дійсно емоцій. Ми хотіли провести таку мистецьку акцію в квітні, нагадати, що, в принципі, все може повторитися, що Харків поруч з Росією, тут, ну, чимало реваншистських настроїв, чимало людей, які чекають, що може повторитися «Руська весна», і рок – це музика свободи, це музика, знаєте, справжніх цінностей, музика протесту, і тому ми вирішили об'єднати от всіх наших однодумців в ці такі складні часи і зустрітися, поговорити, заспівати, тобто, почитати вірші. В принципі, я так розумію, ця акція не тільки мистецька, скажімо так, мистецько-політична, але пов'язана не з нашою внутрішньою політикою, тобто не з виборами, прямо казати йому так, а з тим все ж таки, що у нас відбувається, йде досі війна, що, ну, як ти сказав, да, Росія чекає. Росія дійсно чекає і, ну, дуже небезпечно все може бути в разі найгіршого розвитку подій, бо ми розуміємо, який важкий рік нас чекає. І ми позиціонуємо, що це не є політична акція, і ми хотіли зібрати однодумців. Зараз дійсно багато людей сваряться там в соціальних мережах між собою, і треба понизити трішки градус, бо всі ми єдині, всі ми виступаємо за наші цінності європейські, всі ми патріоти, і от ми хотіли зробити таку велику акцію в місті і завдяки музикантам, завдяки поетам, художникам, от, ну, прийдуть, добре, і будемо говорити на це. Розумію, дійсно класна задумка, класний задум, але чому все-таки проти наркотиків, а не заради там об'єднання, наприклад, скажімо? Ну, знаєте, тема наркотиків дійсно дуже складна. От я цим так чи інакше займаюся. Я знаю, що, ну, вдумайтесь, зараз 1,5 мільйона українців пов'язані з наркотиками. Що значить пов'язано? Ну, вживають чи? Вживають. Вживають. Це офіційна статистика. 1,5 мільйона українців. 1,5 мільйона. А неофіційна – це майже 5 мільйонів людей, які пов'язані. Причому б'ють на сполох, що наркоматія стає молодшою. І якщо раніше це було юнаки, це молодь, студентство, то сьогодні це школярі. Це 25%, чверть наркоманів – це 13-16-річні діти. Це люди, які навчаються в школах, причому зараз в 6-7 класі. І це не тільки, знаєте, наркотики – це якась така частина величезної проблеми взагалі деградації суспільства. І про це ми теж будемо говорити, бо дійсно рок – це завжди було таким протестом. І люди виходили і говорили якісь важливі речі суспільству. Тому от музиканти підключилися, і Василь Рябко, і гурт «Папа Карло», і багато цікавих музикантів. Я думаю, Василь краще розповідає,
розповість, саме музичну концепцію. Uh-huh. Тому це від знаєте, частини, ми будемо говорити про ціле наше сьогоднішнє суспільство, яке ну, потребує таких справжніх цінностей, як на мене. Отже, Василе, до тебе питання, взагалі, як проходитиме акція? Будуть у нас заявлені декілька гуртів. Це Яри, Село і Люди, Папа Карло. Окрім того, що, можливо, хтось приєднається. І також у нас митці, поети. Це Марко Терен, Артем Полежака і інші наші відомі та молоді харківські поети. Ті, хто приєдналися. Ще буде легендарне, на мою думку, місько Барбара. Mm-hmm. Знов таки, і ми добре знаємо, всі, хто це. І Жека, наш кошмар Варва, який також легенда Харкова. Якраз оця ідея об'єднати таких людей і зробити класну штуку таку. Дійсно, от тема наркотиків дуже важлива тема, яка просто... Боротьби з наркотиками. Звичайно, звичайно. Вона дуже така впливова в суспільстві, але окрім того, є наркотик під назвою ненависть. Угу. Питання конкретно в тому, що зараз те, що от відбувається, і те, що ну, люди просто шаленіють і один з одного. І питання в тому, що ми якраз і вирішили провести таку от позитивну акцію. І, звичайно, нам закидають те, що в нас акція політична, але просто ті люди, які закидають, у нас з ними різні ставлення до слова політична. От 5 років тому ми робили акцію по перейменуванню проспекта Леніна в проспект Ленана. Так, так. І ми так само казали, що ця акція не політична. От, і от зараз досі спитати когось, була ця акція політична чи не була. Ця акція топонімічна. Тобто ми брали і робили класно. Мабуть, дивлячись, з якого боку на це дивитись. Для когось, як так, ім'я Леніна, да, ми звикли, чи така людина, а тут Лена. Ну, яке відношення до Харкова і таке інше. Хоча я, до речі, обома руками був за. Дуже полюбляю цього дядька. А от в Ізюмі зараз є площа Леніна. У нас там 18-го, от ми там будемо грати Бітлз. Як їм пощастило. Скажіть. Угу. Ну, і тоді підключились, ми пам'ятаємо, Сергій Жадан, який, до речі, теж може завтра прийти, ми говорили з ним на цю акцію, і Юрій Андрухович, і багато інших митців. І у нас буде багато поетів, і Артем Полежака завтра буде читати вірші, і буде і Ірина Бондаренко, і Марко Терен. Тобто це буде дійсно от наше все, що є у нас гарного в мистецтві, воно завтра прийде і якось долучиться до цього проєкту. Угу. Окрім того, у нас буде така от акція під назвою «All you need is plov». Там у нас буде, ну, приблизно 100 плюс-мінус порцій плова, які от просто, ну, щоб показати, я не знаю, ну, як казав великий Джон Леннон, all you need is плов. Тому якраз це все нормально, щоб була класна позитивна акція. А з приводу політики якраз часто закидають, кожен бачить своє, але у нас кольори всього 7. Як і нот, в принципі. І от, напевно, немає жодного кольору вже не заполітизованого. Хтось бачить одне, хтось бачить інше. Що ми хотіли сказати, сам кожен собі вигадає. Ну, більше того, навіть Райдуга наводить на певні думки, звичайно. Звичайно. Ми от позавчора буквально були в Старобільську, на батьківщині Жадана, були абсолютно з культурно-мистецьким проєктом. І поки ми стояли перед акцією, свою афішу розглядали таку, намальовану фарбами, знаєте, як на кінотеатрах радянських. Підходять люди, дивляться на афішу, на нас, слухають нас, потім кажуть, ви приїхали агітувати, я не буду казати, за кого кандидата. За кандидата. За кандидата. Кажу, чому? Тому що ви українською розмовляєте. Ми кажемо, як? І у вас афіша у вас українська. Ну, ми кажемо, як ви? Не треба нас обманювати. Отак, повернув, вони грубіше сказали. Повернулись, пішли. Тобто акція була абсолютно, це були мистецькі суботи з Марко Терен. І де вони там побачили, і що вони там побачили, це залишається от тільки у них спитати. А от, до речі, цікаво, це не дуже до теми саме завтрашньої акції, але все ж таки стосовно ненависті, про яку ти сказав. Ви ж часто буваєте в тих районах, які були саме в 2014 році зайняті сепаратистами, зараз вони, дякувати Богу, українські все ж таки. А як вам зараз сприймають? От, ти сказав, що почула українську мову, вирішила, що це агітація за конкретного кандидата. Тобто вони досі там не дуже ставляться до українізації в самому гарному сенсі, до українства, до української мови? Набагато краще ставляться. Як не дивно, точніше, абсолютно не дивно, тому що пройшли роки, знов-таки там вже стояли певні гарнізони, і так само вони вже, і так само люди приїжджали, спілкувалися, вони вже побачили, що те, чим їх лякали, що страшні бандерівці не прийдуть.
І вони зрозуміли, що абсолютно такі самі люди. Набагато краще. Але, звичайно, от ми знов цей градус, знов таки, він зараз зашкалює знов. Ну і дуже важливо, що це таки дійсно українська акція. В Харкові їх, ну, все ж таки не вистачає, на мою думку. І сьогодні, коли ми маємо там інститут книги, там Держкіно, розвиток українського кінематографа, там квоти по музиці і так далі, ну дуже багато було зроблено, Український культурний фонд і тощо. І в Харкові, ну, хочеться, щоб ми цей український контент запроваджували. І є така небезпека, що в разі там найгіршого розвитку подій, що все це може сповзти назад. І всі ці досягнення Майдану, за які ми стояли от 5 років тому біля пам'ятника Шевченка, за що нас збили, Василя от 6-го там просто збили дуже серйозно, що це може бути якийсь відкат. От дуже цього би не хотілося. І саме тому, ну, музиканти теж займають, і митці, і поети, громадянську позицію. Це, ну, важливо, не можна сидіти просто так і дивитися, що відбувається взагалі з країною, бо багато є питань і до влади, і там, і до опозиції, і не тільки пов'язано це з політикою, з тим взагалі, що відбувається повна аура і атмосфера в суспільстві. Ну і хотілося б в Харків, щоб був дійсно українським, вільним, європейським містом, який, власне, ми виборювали 5 років тому. Ну, ти тільки що сказав важливі слова про те, що дуже небагато українських акцій. Ну, можна, в принципі, сказати, що в Харкові не так вже і багато акцій будь-яких, мистецьких, я маю на увазі, звичайно, в першу чергу. А чи можуть отакі точкові акції все ж таки внести свій вклад в те, щоб Харків був дійсно українським городом, містом, от бачите, городом, містом, щоб люди розмовляли українською мовою і таке інше? Треба ж все-таки проводити постійно цю працю. Ну, звісно, треба робити системну роботу. І тут ми багато чого не допрацьовуємо. І, знаєте, я показую цей фільм, який ми зняли, про героїв Небесної Сотні, наших харків'ян, герої не вмирають. І от буквально на тому тижні я був в одному з вузів, я не буду називати. І от перед початком я запитав людей, кажу, ну, а от хто пам'ятає з вас події Майдану, п'ятирічної давнини? І я побачив жодної руки піднятої. Потім щось розповідав, кажу, от там тітушки. Хто такі тітушки, знаєте? Не знаю. Цим дівчинам, хлопцям. Тобто їм було тоді хлопцям, скільки? Років десь 15-14? 14, так. Але це означає, що зараз вони йдуть голосувати. І це означає, що ми, і це моя вина, і, мабуть, багатьох з нас, хто не допрацював. Тобто ми, хоча й робили дуже багато в тому, щоб впроваджувати всі ці ідеали Революції Гідності, але ці люди навіть не чули про Майдан, про те, за що люди виходили, за що вони помирали. І тут просто не пахане поле. І дійсно в Харкові сьогодні, ну, дуже бракує цих акцій. От ми зустрічалися з Сергієм Жаданом, буквально сьогодні говорили про те, що треба почати таку культурну експансію 5-го Харкова, за словами Юрія Шевельова. Треба починати такий наш культурний фронт, бо в незалежності від того, хто там стане президентом, хто буде спікером, яка буде Верховна Рада, хто буде мером, дуже важливо, щоб це громадянське суспільство, яке було сформульовано Майданом, воно впливало, тиснула на владу і впроваджувала ці ідеали Революції Гідності і український контент. Бо Харків повинен бути справді українська, і бракує цих акцій. І тому дуже добре, що от музиканти і поети підтягнулися, от всі такі складні часи. Ви знаєте, завтра зараз буде концерт. Я ось зараз, слухаючи Володі, подумав про те, що дуже не хотілося б, щоб ця праця стала спротивом, щоб ми робили всі ці, кажучи російською, вопреки. Але все ж таки, дійсно, не треба опускати руки, треба постійно щось придумувати, видумувати, вигадувати, запрошувати молодь. І у зв'язку з цим питання до тебе, мабуть, Василя, ти сказав, що порції плова буде плюс-мінус 100. А чому на таку малу кількість відвідувачів ви розраховуєте? Може, треба було 500? Тисячу, я не знаю. У нас ми робимо своїми силами без фінансування, тому наші пловні спонсори сказали, що таку кількість, ми сказали, класно, дякуємо. І так само зі звуком ми робимо своїми силами, і якраз це тільки привід. Ну, буде ще чай, буде роботи, ми так само написали. Тож залишиться без плову. Ні, ну ми ще шукаємо гроші, щоб знайти ці, щоб ще зараз питання ще ці порції зробити. Тобто нас ніхто не фінансується. Нас ніхто не фінансує. Хтось там дав команду якусь, нічого подібного. Ну, звичайно, це взагалі не притаманне вам. Ну, так, і тому, ну, от скільки реально ми змогли зробити. Знаєте, ну, насправді,
підґрунтя мого питання досить серйозне, а саме знов-таки про те, як залучити молодь до того, щоб вони розуміли, що не треба навіть знайомитися, скажімо так, з легкими, з тим, що називається легкий наркотик. Я абсолютно в цьому впевнений, я жодного разу не стикався з цим, ну, навіть марихуану не пробував, тому що... Серйозно? Абсолютно, чесне слово. В тебе був досвід, так? Я був студентом. Як рок-музикант. Ну, я також був студентом, але саме це мене не цікавило. Так от, як зробити так, щоб молодь дійсно не звертала уваги на ці написи, про які ми казали, да? Які вказують на якісь закладки, як це називається. А це ж наркоділери, торговці обробляють так, щоб молоді було цікаво. Якийсь квест знайди, отримай, тобі буде класно, тобі буде кайфово. А все ж таки ті люди, які зберуться у четвер біля Тарасу, ви всі дійсно дуже класні музиканти, поети, письменники, але мені здається, у вас трішки така, знов повторюсь, точкова аудиторія. Десь фейсбучна, десь ні, ну я точно знаю, що, на жаль, на превеликий жаль, не буде там площі свободи, скажімо так. Угу. Ось як зробити так, щоб до більшої кількості не просто людей, а саме молоді донести ці ваші меседжі, цю вашу позицію? Ми будемо робити те, що ми можемо робити. Питання в тому, що якщо нам допоможуть, ми зробимо більше. Якщо нам не допоможуть, ми зробимо так, як ми можемо зробити. І так само, от дійсно, наприклад, в 2008 році ми вже бачили там трохи пізніше, який був, на мій погляд, дійсно, тоді українська культура зробила дуже великі кроки. І потім був відкат саме по українській культурі, там з 10-го року. Угу. Дуже ще який. Ще який. І я дуже багато фестивалів припинила взагалі своє існування. Так само дуже багато класних музичних проєктів. Так само ми дуже побоюємося, що можлива ситуація, при яких буде звернута та культурна українська політика, яка стартувала в 2014 році. І якраз ми написали ті речі важливі, які нас цікавлять. Це розвиток культури і проти там вживання наркотиків. Тобто ми написали, ми зробили пас. Якщо нам допоможуть, ми дійсно можемо. Дуже важливо, наприклад, навіть молоді просто розказати, що це буде. І що навіть, наприклад, реально, якщо молоді показати, там, у мене як сусіда мого, який вживав крокодил, якому відрізали ноги. От реально, в прямому сенсі. Це назва наркотика, крокодил. Так, це синтетичний наркотик, який він кристалізується в судинах, і через це забуває тромби, і просто людина заживо гниє. Якщо людям вчасно показати, що з вами буде, і що ви, яку шкоду ви своєму здоров'ю задаєте, то я думаю, що це багато питань буде знято. Наприклад, так само досвідом своїм поділитися і просто розповісти, що і як, і це дуже важливі речі. Але ми самі можемо зробити лише те, що ми можемо зробити. Я так розумію, що допомагати вам можна буквально до останнього. Тобто, якщо хтось mm-hmm. подивиться програму зранку, він ще стигне вам, що зробити? Перерахувати гроші чи просто прийти, сказати, дати там хлопці, ось я вам треба приходити. Тепер приходити, знаєте, треба взагалі виходити з віртуального світу. От сьогодні, от ті технології, які от впливають на людей, бо чому саме там чверть дітей, школярів вживають наркотики? Бо зараз через соціальні мережі дуже легко знайти. Тобто вже немає таких барих, якісь там подворотня ходили, пропонували. Ну, мабуть, вживають тому, чому вживали там 50, я не знаю, скільки років тому. Цікаво. Дуже легко. Зараз ти просто, маючи смартфон, заходиш, так. Знаєш все і нема питань. І, тому що от діти знаходяться в віртуальному світі, їх треба просто виводити, показувати їм і здоровий образ життя, і в тому числі і виводити на культуру. Бо мені здається, що саме через мистецтво, через культуру можна взагалі от боротися от з тим явищем, яке ми бачили, людей, які живуть, знаєте, на рівні там живота, на рівні якихось примітивних жартів, на рівні повної інфантильності, безвідповідальності, такі мрійники, думають, що щось от зараз буде, і живуть по приколу. До речі, одна із гасел завтрашньої акції – просто от не жити по приколу. Так, давайте без агітації. Ні, це не агітація, ні. Це відповідальність ставити за своє життя, бо наркотики, що таке наркотик? Це просто бажання отримати задоволення і жити в кайфі. І одразу все і зараз. Ну, так не буває в житті. І звичайно, що ми звернулися до тієї аудиторії, яку ми маємо. І звичайно, що тим більше все, ми колишні
з тобою координатори Євромайдану, якраз от, в принципі, от я, Сережа Жидан, там Ваня Кравченко, ми відповідали якраз там за культурну складову і за наповнення цих акцій. Якщо це ми якраз сьогодні розмовляли про те, що треба відновити вже в умовах там якогось там миру цю нашу культурну діяльність. Ми спробуємо. Ну і дійсно, от останній концерт, якщо не помиляюся, якраз і був 6 квітня, рок-концерт біля Тараса, коли тоді, чим це закінчилося? Це закінчилося тим, що просто підрізали наших музикантів, побили, поставили там на коліна, намагалися якось знущатись над ними, російські прапори, і от, і ми якось припинили всі ці речі, да? А Майдан, до речі, починався, я пам'ятаю, на початку грудня з концерту, рок-концерту, рок за зміни. Рок за зміни. І це взагалі була, знаєте, ну, дуже важлива складова Революції Гідності, принаймні у Харкові. Завдяки Василю, завдяки Сергію Жадану і іншим нашим письменникам, і поетам, і музикантам. Це була, ну, потужна така от мистецька, яка якраз і долучала людей, в тому числі і молодь. І сьогодні одна молодь там не знає, що таке Майдан, а інша вже за 5 років ми бачимо якісь сімена проросли, наслідки, і вони є теж позитивні. Ви знаєте, є ще одна велика проблема. На жаль, на наші правоохоронні органи чи то не можуть, чи то не бажають боротися з наркотиками, алкоголем і таке інше. Ну, всі ми знаємо, я думаю, про ситуацію з так званими налівайками, коли, в принципі, дійсно поліція з одного боку не може нічого вдіяти. Вони приїжджають, а там вдають вигляд, начебто нічого не продається того, заради чого визивали, викликали поліцію, таке інше. Те саме з цими закладками. Коли ловлять за руку тих, хто передає, бере цю закладку, але організаторів не ловлять. Ось, ну, скільки років цієї проблеми? Принаймні, скільки про неї говорять? Десь роки 3-4. А за ці роки, якщо я не помиляюсь, у Харкові тільки ось недавно спіймали одного організатора, замовника, одного, а поліція перепрошує, дійсно, ну, кого ловити? Вони ловлять якогось хлопця, який запуганий, його, ну, звичайно, відпустять. Може, щось там, нотацію якусь прочитати, все, ось з цим що робити? І тут ви спробуєте просто подати заяву в якійсь там дільницю поліції і багато чого зрозумієте. Угу. Питання в тому, що вони всі перевантажені зараз. Я не знаю, чим саме, але питання в тому, що це, на жаль, треба системні рішення приймати по всім цим ситуаціям. Тому що просто реально, щоб просто твою заяву внесли до ЄРДР, треба вирішувати відразу прямо їхати в суд. Наступного дня після того, як ти якусь заяву заніс. А це питання з наркотиками, це взагалі дуже складні питання. Там дуже складно це довести, і навіть маючи якісь там докази. Ну, і, на жаль, Харків один з лідерів в Україні по наркотикам. І ми знаємо, це правда, поліція кришує дуже часто. Та ще й кришує, так. Є такі випадки. Тут повинні реформи. Тобто не можна казати, знаєте, от взагалі ми без політики, ми тільки живемо в якомусь такому явному світі. Ні, ну, якщо ви не будете там реально щось робити знизу, як громадянське суспільство, якщо ви не будете тиснути на владу, то, ну, не буде нічого реформи. Ми знову опинимося в ситуації таки стагнація, а потім будемо поступово сповзати. Тим більше ми бачимо, що є у нас сусід, який, ну, хоче і далі. Ми знаємо, що канали, до речі, наркотичні канали, вони дійдуть з Росії, з Білграда. І от це зло, воно йде з Росії до нас. І там ситуація ще гірша. І тому, ну, треба ставити якісь припони. Однозначно. Треба реформувати. Саме одна з таких припон – ця акція біля Тараса. Так? Вона багатошарова, ця акція. Якраз. Але це такий значний шар, якраз, який дійсно ми вирішили саме цю тему підняти. Я думаю, що ми піднімемо ще й інше. Угу. Ну, і хотілося б, щоб, в принципі, це знов-таки повторюється, не одноразова акція була. Не тільки завтра 18-го і все забули. Ми спробуємо. Так. Василе, якісь, ну, принаймні ви, папа Карлов, якісь відомі класичні, скажу так, речі виконуватиме? Чи щось новеньке спеціально для акції ми вже написали? Ні, спеціально ми не написали, але у нас виходить новий альбом дуже скоро, і там буде, в принципі, я думаю, що багато пісень, які ще мало чули, і більше їх чули якраз в зоні АТО, тому що ми обкатували саме там матеріал. Просто. Угу.
пробували, дивилися. Ну і це ми говорили, проблема. Так. Знаєте, от наші музиканти, наші митці дуже часто виїжджають там в зону АТО, в сірі зони, і ми багато працюємо, і іноді я виїжджаю. Але знаєте, ми виїжджаємо там за 30 кілометрів від Харкова, і навіть в самому Харкові. Тут просто дійсно. Ну, так багато треба працювати з людьми. Ми якось все на Донбас прямовували, а от тут Харківська область, ну, в дуже такому важкому стані. І ми бачимо, що настрої, на жаль, вибори так само показують, саме проросійських настроїв стає не менше. Ми програємо цю інформаційну війну. І теж якраз український контент, українська музика, українська культура, вона повинна, ну, знаєте, надихати людей. Це дуже важливі освітні проєкти. І ми цим займаємося так чи інакше. Ну, так, є конкретні речі, я згоден, що треба системно все це робити. Ну, було б дійсно добре, абсолютно згоден. Було б дійсно, щоб ця акція, не знаю, чи під назвою ні наркотикам, чи під не чи, а і під іншими назвами пролунала б саме в містах і містечках Харківської області. Дійсно, для яких це взагалі було б цікавинкою прийти на такий концерт, послухати поетів, музикантів. Ну, власне, ми про це і говоримо, про такий культурний десант, коли і музиканти, і там кіно ми показуємо. І я знаю, що і Папа Карло от в Ізюмі буде виступати, і в інших містах. Тобто... Це з іншої якоїсь акції вже, не з цією? У нас планується в Ізюмі 19-го числа наступне травня, там буде Дні Європи, і в тому числі там планується на площі Джона Леннона, там цікава акція, в них в рамках їх визначення Дня Європи, ми там такий Beatles Fest, будемо грати пісні Beatles на площі Джона Леннона. Як це звучить? Скажіть. Так. Ви знаєте, а якщо б ви саме з акцією «Ні наркотикам» поїхали б на ХТЗ, на Салтівку, на Дальню Олексіївку, тобто в ці спальні райони, дійсно, де також розповсюджують, ну я думаю, там це цікавий би досвід був, принаймні. Нема такого в планах? Та ми постійно їздимо в транспорті і постійно бачимо. В інших містах України написів дуже мало. От у Львові можна подивитися, дійсно, там інших. Дійсно, в 10 разів менше. Вони є, але... Це саме пов'язано з російським впливом. Це дійсно йдуть потоки з Росії наркотиків. І Харків як от перевалочний пункт. І саме тому... Знаєте, агресія, вона спочатку приходить через наркотики, через гроші, через російську попсу, через російську культуру, і поступово ми втрачаємо в державності. Зараз от ситуація така дуже така небезпечна. У нас все ж таки виходить, що приймають цю гру, цю небезпечну гру дійсно. Ну, треба чинити спротив, насправді. Будь-якими засобами, і культура, це, мені здається, дуже оптимальний варіант для того, щоб достучатися до сердець багатьох людей. Ось і завтра буде один з таких кроків на шляху, якщо можна так сказати, цього спротиву. Я дуже вдячний вам за бесіду. Ми сьогодні розмовляли з Василем Рябком та Володимиром Чистилиним, одним із організаторів акції, яка пройде у четвер, 18 квітня. Приходьте о 6 вечора до пам'ятника Тарасові Шевченко. Я впевнений, що вам подобається послухати те, що вам буде відбуватися. Я прощаюся з вами. Щасти вам всім. На все добре.